Сумчанці Анні Пузік 16 років. Дівчина навчається в 11 класі, бере участь у програмі для молоді «Апшіфт», а у вільний час займається творчістю, пише вірші. Загалом пишу більше, коли є що, про що написати, коли там в житті щось стається, або просто якась нав'язлива думка про якусь певну ситуацію, і тоді пишу вже вірш з цього. Цьогоріч Аня взяла участь у конкурсі для юних поетів і поетес від ЮНІСЕФ. Її вірш має назву «Бажання». Говорить, спеціально для конкурсу захотіла написати на тему миру та мрій про мирне життя. Слова без адресата, що звучать на самоті, поселить лише спогад. І прохання нагадати знову. Часи, коли провулок людний гучно гомонів. І аеропорти гули, зустрічаючи прибулих вдома. Я людина, яка дуже любить відкладати на останній день, тому писала його в останній день реєстрації. Я вирішила, що мені треба оце сісти, я, не знаю, прям цілий день просто тупо писала вірші. Не знаю. Наступний день був понеділок, реєстрація закінчилася у неділю, мені було там ще щось робити треба, але я сиділа і писала вірші. Анна Пузік стала однією з понад 3800 учасників конкурсу та потрапила до 50 фіналістів. Я просто сижу там, не знаю, якусь домашку пишу. Заходить мама: «Ань, ти що, знайшла 50 віршів і все?» Я така: «Мам, я не знаю про це. Ти мені скажи». Ой, загалом, мені здається, моя мама відреагувала більш емоційно, ніж я, насправді. Але я була рада, скажімо. Це, мабуть, перший раз, коли так прям я в чому брала участь саме з поезії, і так, одразу так вийшло, що 50 кращих пішло. Аня розповідає, на написання надихнулася відеороликом, який побачила в мережі незадовго до конкурсу. Незадовго до цього побачила відео, насправді, про літак наш «Мрія». І мені здається, це трохи вплинуло на те, що там по всьому віршу йде тема про аеропорт. Просто тому, що воно це відео на мене, можливо, якось емоційно впливало трохи. Я спиралася спершу на там, типу, є такий розділ на три частини. Тобто кожна частина починається односкладним реченням, одним словом. І я думала над цими словами якраз. Одним з них було бажання. Я спочатку хотіла всі три написати, але потім така, я що, зілію просто весь порядок строф в назві. І тому я просто взяла одне так. Вірші поетеса може писати як один день, так і кілька місяців. Головне – підібрати правильні слова. Це спосіб вираження мене, якщо коротко. Я думаю, в принципі, будь-який вид мистецтва – це просто спосіб людини через те, що їй близьке, те, що їй рідне, донести свої думки, свою позицію, проявити себе як особистість. Насправді, мені здається, це доволі дивовижно, бо ми не знайдемо однакових робіт, там, двох різних людей, і це як твій власний підпис десь у історії, можливо. Чим би не займалась, говорить Аня, всюди вона намагається додати творчості, як і у своїй майбутній професії. Мої інтереси йдуть, насправді, в різні боки, тому так, я хочу вступати на комп'ютерні науки, трохи зараз вчу для цього якусь інформацію. Не дуже успішно, але стараюся. Як я пожартувала там зі своєю подругою, кажу, буду писати код під рифму. Аня говорить, своє життя з поезією поєднувати поки не планує, проте писати продовжить точно. Може, я відома з того, хто знає. Буду у вас інтерв'ю з якоюсь відомою поетесою. Тому що це просто моя, можливо, емоційна розгрузка така. А можливо, буду якось вивчати більш з наукової, з літературної точки зору, тобто всілякі там правила літературні, бо я не сильно ще заглиблювалася це. Але так, буду продовжувати. Однозначно. В якомусь напрямку точно. Зараз у блокноті Ані є кілька незавершених віршів і ще десятки незаповнених сторінок, як виклик для юної поетеси. Новини СТС.